Сережа. Те сережки помічки. А, є зараз помічки. Молодець. Молодець. Так, Сережка одягає помічки. Фага, Валя, я люблю. Молодець, ще знімай. Костя знімає промінчика. Максим, де твій промінчик? Ага. Є? Молодець. Костя, молодець, диви поняття. Не кричи. Жень, не, цей, Гена, не кричи, будь ласка. Давай одягай. Повертай. Найшов? Молодець. Нажимай. Нажимай промінчик. Одягай сюди мені. Давай. Андрій, неправильно. Треба на кончик одіти. Зараз одягнеш. Вітальчик, поможи найди Гені надіти. Нажимай пальчиками, Гена. Кажи, нажимай пальчиками, прижимай. Промінчики. Ні, поможи йому прижати. Хай він поможе йому прижати. Гена, прижимай пальчиками, промінчика чіпляє. Чуба йому робить, так? Так, Саша, буде чіпляти промінчика. Молодець, Саша, Андрій чіпляє промінчика. Одень котик, Андрюша, бо сонечко вже дуже буде. Сережка ще буде чіпляти. Віталій, тихенько, засунок. Ти що вчитель?